Вера делает. А, кстати, это... Мне кажется, Маша... Встановлюються для зв'язку, для систем коректировки артилерії, для систем поширення сигналу керування дронами. Ще одною задачею було мобільність і можливість не тільки проїхати, але й розрахунком з трьох людей її дотягнути до місця розташування. Бо вона може розташовуватись десь у лісі, пасаці або на якомусь пригорку. Такі конструкції, вони складні, точніше, вони складаються, і їх перевозять на грузових автівках, бо на більшість місць, на передову, грузовою машиною важко під'їхати, бо там обстріли. У нас ще є, ще один там є. А ти все закинув?